Отож, якою є ситуація на Луганщині станом на ранок суботи? Вітаю студію, вітаю глядачі. Зараз така піднялась велика злива. Вчора наші хлопці доступили на чергування і за будь-якої погоди бійці Легіону Свободи будуть обороняти спокій наших українців, цивільних, жінок і наших сімей. От, загалом ситуація, постійно ведуться бої, тобто ворог не припиняє спроб, якщо брати всю смугу оборони від Сватова до Кремінної, ворог не припиняє спроб здійснення штурмових дій, які відбувались в районі населених пунктів Новоселівка і в районі Серебрянського лісництва, в районі населеного пункту Масютівка, ворог відкиданий з визначеними втратами. Ну і також відбувається активна аеророзвідка. Ворог застосовує дрони камікадзе типу «Ланцет» в дуже великій кількості. Вони намагаються уразити наші позиції, артилерію і так далі. От, і ну, це є проблема. На лінії зіткнення також тривають локальні бої. Ворог застосовує скиди з дронів, от, намагається здійснювати піші і аеророзвідку місцевості, літає дронами типу «Орлан», типу «Зала». От, загалом велика кількість техніки особового складу, в тому числі і зеків, про яких тут говорилось, концентровано в населеному пункті Кремінна. От, ну, але на сьогоднішній день широкомасштабних там наступальних дій ворогом не ведеться. В основному це позиційні бої, і також ворог застосовує тяжкі ракети типу С-300, реактивні ракети, авіацію штурмову для ураження прифронтових міст та сіл. І в тому числі дуже часто уражаються цивільні об'єкти, як було в місті Слов'янськ і Краматорськ. Загалом працюємо і ведемо бойове чергування на своїй ділянці фронту. Дякую. А якщо говорити ось про ці факти дезертирства з російської армії, це ж не вперше, тому що от вони втікають групами. Це останнє зведення Генштабу про групу з 20 чоловік. Я пам'ятаю, що в кінці квітня Генштаб також повідомляв про ще більшу групу, 50 чоловік тоді втекло. Ось ці люди, вони куди втікають? У глиб території, в бік Росії, чи переходять на наш бік, здаються в полон? Які їхні мотиви? Ну, я вам скажу, що дуже багато сил особового складу ворога знищується навіть і в тилу завдяки далекобійній артилерії Збройних сил України. Звісно, що контингент цих російських окупаційних військ, він досить такий строкатий. Є незначна частина підготовлених, добре вишколених штурмовиків, але в своїй основній кількості це непідготовлені мобіки, зеки, яких не навчали, які нічого не вміють, які дуже погано екіпіровані, які мають екіпірування там часів Другої світової війни, каски там, мовно кажучи, ми такі знаходили. От, і багато чого іншого. І цих людей кидають в основному в такі лобові штурмові атаки, з яких дуже мало хто вертається. Звісно, що мотивація воювати під таким командуванням і проводити, от просто йти в лоб на позиції Збройних сил, вона в цих людей низька. Ми маємо інформацію, чуємо перехоплення їхніх панічних настроїв, їхні зневіри в цих наступальних діях, які вони намагаються проводити. Ну і очевидно, що є дуже багато дезертирів і дуже багато відказників, які просто відмовляються виконувати отакі бездарні накази їхніх командирів, які просто женуть на обій російських військових. Ну і куди вони йдуть? Я вам скажу, що ну, в Ізюмі, наприклад, який вже звільнений більше як півроку, недавно знайшли також двох військовослужбовців. Вони можуть злитися з місцевим населенням, перевдягтися, можуть рухатись в сторону
значить, півночі туди на свою державу, на свою країну. Ну і відповідно тут треба, щоб відповідні органи на звільнених територіях займалися такими людьми, перевіряли документи, що це за люди, тому що на звільнених територіях дуже багато лишається от таких орків. Зрозуміло, роззосереджуються, отже.